У результаті масових обстрілів ворога було пошкоджено близько 40% енергетичної інфраструктури нашої країни. Закарпаття не виняток. Тут же стали звичними явищем екстрені погодинні та стабілізаційні відключення світла. Тож як люди зуміли пристосуватися до них? Дуже виручає з Аліекспрес ліхтарик, який вставляється в повербанк, і в принципі не потрібно свічок ніяких. Ну і повербанк, звичайно, є, який зарядити телефон можна і просто і ці самі якісь світло дати. В принципі, пристосувалися, але надіюся, що далі буде покращення і таких масових блокаутів буде менше або взагалі буде краще, якщо їх не буде. Масові відключення світла дещо деморалізують, але в принципі я вже звикла, що можна, поки немає світла, зайнятися хатньою роботою. Можна почитати книгу, скачати серіал собі, до якого руки не доходили, подивитися на телефоні. І навіть почистити якісь овочі, потім коли з'явиться світло, щоб приготувати їжу. Містяни кажуть, що звикнути до життя без світла можливо, якщо відключення будуть тривати погодинно або хоча б згідно до дійсних графіків. До 4 години терпеливо, але коли вже 6-8, тоді ж накладно. Я з літа приготувала дрова. У мене є пічне опалення, якщо персонально цікавить, це моя ситуація. Пічне опалення, газове опалення, електричне. Маю повербанк, свічки, лампи всякі, яких треба зарядити кожні 3 години. Виживаємо. Треба, так треба. Ну, коли вже 6 годин нема світла, це довго. Не дивлячись на перебої, закарпатці не втрачають надію. Замість цього вони масово закуповують генератори та повербанки. Складно, бо багато питань, які потрібно вирішити, просто неможливо, але ми пристосувалися, і багато моїх друзів пристосувалися, закупили павербанки, звичайно, генератори дізель і бензинові генератори. В цілому ми більш-менш пристосувалися, так як купили павербанки і підзаряджаємо, коли є світло, також набираємо воду, якщо на випадок відключення води. Одна проблема, коли будинок лише електрика в ньому, без газу, то потрібно купити, наприклад, якийсь газовий пальник, щоб можна було розігріти воду чи приготувати їжу. Тому що коли немає електрики, то це проблема ні воду нагріти, ні приготувати їжу. Зараз знайшовся час читати книги, які купилися ще як почався карантин навіть, і були не прочитані, тому що зараз є час прочитати книги. За період відключення в Закарпатті зросла тенденція на читання книг. У зв'язку з тим, що світла мало, освітлення мало, і люди почали звертатися більше до паперової книжки, так як електронна книга зараз відсутня багатьох людей, і до нас дуже багато приходить користувачів останнім часом. У час відключення світла ми працюємо в звичному режимі. Інколи бувають деякі такі відхилення від нашого графіку у зв'язку з тим, що бувають тривоги. Чи, наприклад, відключення світла і вже коли вже після обідній час достатньо темно в бібліотеці, тоді ми вже трошки скорочуємо свій графік роботи, тому що зовсім нічого не видно, але ми читачі і ми пристосовуємося, включаємо ліхтарики на телефонах, інші речі, і це нам допомагає трошки в обслуговуванні користувачів. Хоча енергетичний блекаут ніс свої корективи в життя закарпатців, слід пам'ятати, що навіть після найтемнішої ночі настає яскравий світанок. Тому, незважаючи на перешкоди, потрібно зібрати всі сили в кулак і йти разом до перемоги.